Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Господи, помилуй. Господи, Боже наш, святкуй честь Проскоси людей, ти завітав до канала до Ісвих, і цим показав чистоту шлюбу, і самі не робив. Цих Василя та світла, Боже, ти зволив зі нами їх односпутним, стережив згоді та однодумності, чесним шлюб їх явив, лузі їх не осмертеним охорони, поможи їм провадити життя в непорочності, сподоби їх дожити до старості Левової та щитим серцем заповіді твої сповняти, бо ти єси Бог наш, Бог милости і спасіння, і тобі ми славу віддаємо з предвічним твоїм Отцем, і все святим і милосердним, і животворчим твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступи, спаси, помилуй, про нас, Боже, твоєю милагодаттю. Господи, помилуй. Хто значно, святого спокійно, безгрішно, Господа, просимо.
nostra ajutor.